за рік. Очевидно, Барса вбачає в ньому гравця, який стрімко прогресує і доволі швидко свій потенціал розкриває. Зараз груба гра в центрі поля. Викликає на аудієнцію Луїш Анані, головний арбітр матчу. І обом по жовтій карці. Бускетсу та Нані. Кагава. Кагава завжди в авангарді. Так, ну в цій ситуації, звичайно, було грубо дуже зіграно. З боку Серхіо Бускетса в першу чергу, який в центрі поля збивав.